кандидат економічних наук. Ви правильно? Так. Точно. Дякую. Шановні колеги, шановні телеглядачі, ви знаєте, я в політику прийшов з виконавчої влади, в тому числі я працював в фінансових органах, працював міністром фінансів Автономної Республіки Крим і звик до оцінок уже в Верховній Раді, особливо перед першим читанням бюджету, до обережних оцінок. Ну і взагалі така є традиція говорити про те, що в парламенті перед першим читанням, що ми подивимося, що в ньому є, що в ньому немає. Напередодні розгляду бюджету дуже було багато чуток і пліток навколо можливих відставок економічного блоку уряду, міністра фінансів, міністра економіки. Частково ці підозри підтверджували представники фракції партії «Слуга народу», говорячи про те, що це можливо. Чесно кажучи, я в присутності пана міністра можу сказати, що я не є прихильником таких кадрових рішень. Я вважаю, що міняти потрібно весь уряд і те, що зараз говорив прем'єр-міністр України, нічого, крім обурення, у мене не викликає. Чому, я поясню, і, якщо можливо, задам питання в кінці. Я не буду довго. Перше, я вважаю, що те співвідношення, яке закладається підвищення боргового навантаження на державний бюджет і тих нових запозичень, абсолютно нереалістично. Ну, от декілька цифр, я, може, десь помиляюсь. Шановний пане міністр, мене виправить. При постмайданній владі, постмайданна влада прийняла країну з борговим навантаженням 560 мільярдів гривень зовнішнього боргу і внутрішнього, і зовнішнього в сумі. За підсумками 2020 року сума наших зобов'язань буде складати 2 трильйони 350 мільярдів. Якщо подивитися на цей бюджет, то знову ж таки ці зобов'язання зростуть десь на 300 мільярдів гривень. Я не буду вдаватися зараз, я розумію, що в мене коротка репліка, я не буду оцінювати, аналізувати всі статті видатків. Ну, якщо говорити там про медицину, там дуже є багато питань до всіх моментів, починаючи з підвищення видатків на офіс президента, на цю вакцину, яку вистачить там буквально на декілька мільйонів людей, при тому, що у нас тільки пенсіонерів 11 мільйонів, і так далі, і так далі. У мене питання наступне і головне. Я вважаю, що уряд не дає свого бачення, і це питання не тільки до міністра фінансів, а до всього уряду, не дає свого бачення, як країна з цієї кризи буде виходити. Тому що підвищувати кожного року боргові зобов'язання держави, не даючи жодних чинників для зростання економіки, от ви, уряд пропонує закласти макроекономічні показники 4,8% зростання валового внутрішнього продукту за підсумками наступного року. В цьому році ми маємо вже десь біля 7%, ви прогнозуєте, десь біля 10% падіння. Якщо можна, пане Миколаївич, як будуть цього досягати, це перше. А друге питання стосовно мінімальної заробітної дуже плати. Дуже коротко, пане Миколаївич. Стосовно мінімальної заробітної плати. От ви плануєте підвищити її на 6,5 тисяч гривень. Коли вам сьогодні в залі задавали питання, що це буде навантаження для бізнесу, мені здається, що ви мали відповісти, що це дійсно підвищення соціальних стандартів наших громадян. До речі, коли ви підвищували 25 серпня мінімальну заробітну плату, ви не зробили підвищення тарифної сітки, про що ви говорите зараз, а просто підвищили мінімальну заробітну плату, навпаки, ну, зробивши перекоси в оплаті праці бюджетних працівників. Питання, знову ж таки, в наступному. Чи розумієте ви, що дійсно це головне питання саме соціального захисту наших громадян? І чи розумієте ви, що такий підхід, він абсолютно, навіть, ну, скажімо, слова щодо того, що це виключно для того, щоб ви зробили на цьому акцент, щоб закрити дефіцит пенсійного фонду, це абсолютно ненормально. І знову ж таки виникає питання до ситуації з тарифною сіткою, чи дійсно буде вона підвищена. Головне питання все ж таки до ситуації з боргами, як країна з них буде виходити, як ситуація має поліпшуватися в наступні роки, тому що зараз ми спостерігаємо тільки підвищення боргового зобов'язання.